На зеленій зоні в Ужгороді знову може вирости яка-небудь забудова. Тут вже працюють будівельники, територія огороджена парканом. Бачимо будматеріали. Але от жодного натяку на будівельний паспорт. Що ж тут буде, зрештою? Продавчиня пані Ліда розповідає, з будівельниками по сусідству торгувати доводиться вже близько тижня. Уже як неділю. А де були? Вроді би як неділю. А що буде? Говорили, що тут нічого не будуть строїти. Видите, що самі? Зелена зона для людей повинна бути. Щоб тут не планували, тутешні жителі відстоюють тільки зелену зону. Вчора, вроді би, або позавчора було. А що це таке, я не знаю. Була там зелена зона, вже все. А хотіли би, щоб було? Та, наверное, лучше зеленое, чем какой-то магазин. За подробицями будівництва йдемо до самих робітників. Кажуть, єдине, що їм відомо, тут буде ще один магазин. Скажіть, будь ласка, от ми тут думаємо, гадаємо, а що тут має бути, що тут за робота? Ми точно самі не знаємо. Кажуть, наче магазин, не знаю точно. А коли має бути спокійно, який термін має бути? Я не знаю, то до керівництва. При цьому, що ця територія завжди належала місту, зараз її продали чи то здали в оренду, невідомо. Адже відкритих торгів чи буде якоїсь інформації довкола цього клаптя землі не було, принаймні у відкритому доступі. Можливо, би міська рада повідомила, що тут сталося, немає інформації. Я не знаю, чи це самозахоплення, чи міська рада Ужгорода виділила. Якщо це міська рада виділила, які депутати, чи мер знає про це, який мер це, чи попередній, чи той. Це є багато питань, які закриті, і от ми бачимо, що тут була нібито стоянка, нібито газон, сьогодні огорожа. Де гарантія, що ось тут, наприклад, завтра не огородять? А відтак законність рішення депутатів міської ради залишається під питанням. Ярослав Гулан, як житель Ужгорода, каже, що не проти будівництва, тільки все було відкрито та згідно закону. Бо виходить, що черговим шматком вільної землі стане менше. Як це можна розуміти, що вільна територія, яка належала громаді, стає раптово огороджена? На кадастровій карті територія означена як така, що вона вже є на документах. Тобто ця територія, найімовірніше, була комусь виділена. Питання, знову ж таки, чи платно, чи безплатно. І питання до міської влади, чи був відкритий конкурс. Якщо відкритого конкурсу не було, а це, знову ж таки, ймовірно, що його не було, в Ужгороді віджали шматок території. Міський голова Богдан Андрієв запевняє, що тут проводять капітальний ремонт тротуарного покриття, а ділянка викуплена. Там зараз є стихійний ринок, який тягнеться по вулиці Бородіна. Значить, там зараз йде заміна тротуару. Наскільки мені відомо, ця земельна ділянка викуплена. За словами мера, тут планують встановити тимчасові споруди, на що власники землі отримали дозвільні документи, адже погодили будівництво з усіма структурними підрозділами міської ради.